13:30 і це час новин. Далі розповідаємо про усе найголовніше на цей час у студії Ірина Мочульська. Доброго дня. Сьогодні гірники Львівщини приєдналися до акції протесту у столиці. Як повідомив голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець, попереджувальну акцію протесту організували біля будівель Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Шахтарі протестують проти порушень трудового законодавства, накопичення зарплатних боргів та продажу землі. Серед їхніх вимог – гідна і своєчасна виплата зарплатні та енергетична безпека держави. Ми працюємо, ми сплачуємо податки, ми відраховуємо кошти в пенсійний фонд, фонди соціального страхування. Заборгованість на сьогодні складає 1 мільярд 72 мільйони. До 31 грудня або на 1 січня наступного року заборгованість буде складати 1 мільярд 600 мільйонів гривень. І на 1 лютого заборгованість буде складати 2 мільярди гривень. 2 мільярди гривень. Не платять зарплату. І не старається платити. Чоловікові, який у Львові побив поліцейського, загрожує до 5 років в'язниці. Інцидент трапився сьогодні, 18 грудня, опівночі у квартирі у будинку на вулиці Бортнянського. Поліцейські отримали виклик, що у помешканні чоловік б'є свою дружину. На місці правоохоронці побачили, що чоловік був п'яним, він вдарив ногою правоохоронця та зламав йому гомілку. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. А в будинку на вулиці Академіка Колеси 11 чорним газом отруїлося троє людей, серед них 8-річна дитина. Як повідомили в обласному департаменті з питань цивільного захисту, це трапилося сьогодні о пів на третю годину ночі. Отруєних госпіталізували до лікарні, а у помешканці працівники Львівгазу відключили подачу газу. Двоє львів'ян стали переможцями Олімпіади із ментальної арифметики. Участь у ній брали понад 50 дітей із різних шкіл міста віком від 5 до 14 років. Як повідомили у прес-службі мерії, перемогли на Олімпіаді Святослав Українець та Дарія Сірова. Вони найшвидше серед усіх учасників рахували на спеціальних рахівницях бакусі та подумки. Як розповіла організаторка Олімпіади Тетяна Недайвода, ментальна арифметика – це японська метода. Методика усного розрахунку, яка розвиває у людей відразу дві півкулі мозку. Діти опановують такий метод розрахунку чисел швидше, аніж дорослі. У Львівському парку культури з'явилися червоні ялинки. Сьогодні працівники парку розпочали фарбувати хвойні дерева спеціальною речовиною, яка, окрім забарвлення, дає неприємний запах при кімнатній температурі. Це роблять, аби дерева не крали. Останню крадіжку у парку зафіксували 16 грудня. Загалом за цей рік у парку культури викрали або знищили близько трьох десятків дерев. Камери на території парку працюють, однак не дають можливості розпізнати обличчя, оскільки викрадають ялинки та інші рідкісні дерева вночі, розповів директор парку Андрій Молодий. Спеціальна речовина, якою обробляють хвойні дерева у парку, при кімнатній температурі виділяє сморід. Чим вища температура, тим неприємніший запах. Тому вдома такі дерева тримати буде неможливо, а от на вулиці вони цілком безпечні та не токсичні, розповіла Олена Кошельник. Ми, власне, зараз будемо їх перетворювати в якісь червоні, не дуже красиві дерева, щоб було, по-перше, не було бажання його красти, по-друге, щоб кожен, хто буде бачити, от, що хтось несе щось таке червоне і не зовсім добре пахне, то це вкрадено в парку культури. Це, власне, наш оприскувач з рідиною, якою ми обробляємо. Вона розводиться в воді, але ми додаємо туди прилипач, спеціальна речовина, яка затримує цю фарбник на ялиночці, і його буде важко змити. Вона після снігопадів, після дощів до весни полиняє цей колір, воно зробиться зовсім зеленим, так як і зараз, але ще є секретний інгредієнт – неприємний запах. Ну, я не розкажу, що воно, але воно не шкідливе, тільки дуже неприємне.
А сьогодні на площі перед оперним театром засвітять головну ялинку міста. Дійство розпочнеться о 18:00. За словами виконувачки обов'язків начальника міського управління культури Наталії Бунди, ялинку прикрасили жовто-білою ілюмінацією. Цього року її не оздоблювали іграшками, а зробили акцент на освітленні. Також під час відкриття ялинки пластуни передадуть львівській громаді Вифлеємський вогонь миру, а на площі виступить гурт Джалапіта. І це був останній матеріал на цю мить. Я нагадаю, що цікаві та важливі теми та інформацію ви можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читати на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин не пропустіть о 17:00. Більше розповість моя колега Ольга Тимуляк. Побачимось!